Під час повномасштабної війни виникла ідея використовувати толокі. Саме так ще з давніх давен використовували наші предки для допомоги іншим, щоб збиратися і допомагати. От про одну з таких організацій ми сьогодні поговоримо в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч зі мною в студії менеджер проєкту «Толока» волонтерської організації «Repair Together» Олексій Макіїв. Вітаю. Добрий день. Звісно, тут на початку от я сказав про допомогу, об'єднуючись, і на сьогодні ми бачимо от за 2 роки, вже трохи більше 2 років повномасштабної війни, наскільки український народ об'єднується, наскільки ми всі об'єднуємося для того, щоб допомагати, і дуже багато громадських організацій, благодійних фондів, які з'явилися навіть, от, як і ви, вам також 2 роки. Розкажіть взагалі, чому виникла ідея в створенні такої організації і займатися тою діяльністю, про яку ми зараз будемо якраз і говорити. І ваша команда, ви були знайомі, вас об'єднала спільна ідея, чи вас об'єднало те, що ви знаєте один одного вже давно? Як це все відбулося 2 роки тому? Добре. Почну я з того, що ми не єдині, хто працює в цій сфері таких подібних організацій, що займаються спочатку прибиранням зруйнованих будівель, потім відновленням і будівництвом них. Таких існує декілька, але коли відбулася деокупація Київської, Чернігівської області, більшість міжнародних фондів плюс існуючих вже на той момент організацій волонтерських, вони поїхали в Ірпінь, Бучу, Гостомель, тут по Київській області. Хтось в Макарів, а Чернігівщина, вона була під меншою увагою, відповідно, виникла ідея допомагати там. Взагалі, перша толока, вона пройшла в шелтері в Гостомелі, куди віддали на знайомі один з одним люди, зібралися, покликали через Інстаграм своїх друзів, сказали, давайте там допоможемо навести лад, прибратись. Так пройшло 3 толоки, потім вже ідея, давайте, пройшов більше часу, оцінили ситуацію, що там передмістя Києва, воно під більшою увагою, давайте допомагати в Чернігівщині, і було прийнято рішення поїхати туди і проводити толоки з демонтажем зруйнованих будівель саме в Чернігівській області. Почали з Ягідного, те саме село, яке там, на жаль, відоме нам стало через печальні трагічні такі події, що сталися там, коли під час окупації росіяни тримали в заручниках в підвалі там місцевої школи більше 300 людей. Втім, була потреба допомагати, була потреба показати місцевому населенню, що вони не залишились самі. От навіть після деокупації, що про них не забули, що люди, молодь, готова приїжджати з Києва допомагати їм. І плюс на це був суспільний запит від такої активної молоді на те, щоб щось робити, бути корисним, тому що багато хто втратив роботу, багато хто просто був в якомусь депресивному стані на початку війни, і треба було не сидіти на місці, займатися справою. От так з'явився проект «Толока», спочатку з невеликої кількості віддалено знайомих людей, потім воно, і це люди, які любили слухати електронну музику. Пізніше спільнота обросла більшою кількістю людей з дуже різних сфер. Наприклад, є там працівники ядерної енергетики, там, зрозуміло, більшість це IT-сфера і якісь творчі професії, але іноді зустрічаються люди дуже неочікуваних професій. Да. До речі, от з приводу якраз почали говорити про електронну музику, і трохи повернусь десь до середини вашої відповіді. Те, що насправді таких проєктів багато зараз, і це добре, бо це здорова конкуренція. Це якраз конкуренція, яка має бути, тобто таких організацій. От навіть в проєкті «Третій сектор» вже було кілька таких організацій, і кожен має певну, мабуть, фішку, можна назвати, певну унікальність. Щодо толоки, унікальність от частини толок, як ми вже до програми якраз до цієї розмови поговорили,
Насправді про вас дуже багато чули саме через електронну музику, що можна прибирати завали під електронну музику, тобто влаштовувати такий рейв, якщо я правильно називаю ці терміни. От такий от рейв, але разом з тим допомагати якраз людям. Але не всі толоки у вас з електронною музикою. Якраз от хотів спочатку уточнити, чому саме от з'явилася ця ідея під електронну музику, це зібралися однодумці, або ви всі познайомилися ще до повномасштабної на рейві, я не знаю, десь на Нижньоюрківській, і потім от так все відбулося. Чому от виникло саме от таке от бажання, і чому тільки електронна музика, чому там, я не знаю, там інша музика не грає? Добре, дякую за питання. Ну, скажу, що, в принципі, там активна молодь в Києві, вона більш-менш один з одним знайома і була так знайома раніше. Тому можна сказати, що зібралися однодумці. І, да, організація стала відомою завдяки там другій рейв-толоці, коли про це написали міжнародні ЗМІ. На це звернули увагу там і більше громадян України. І почали з того моменту більше долучатись до наших заходів. Чому електронна? Бо вона дуже, як би так сказати, пасує до характеру робіт, які виконуються. Ми знаходимося там на згарищі, якийсь, ну, андеграунд, назвемо так, на жаль, це там наслідки або прильоту, або пожежі, ну, зруйнована внаслідок ведення бойових дій, певна ділянка. І електронна музика, вона і задає ритм, і це... стильно, можна так сказати. І воно відгукується в людях, тому що ну, багато хто навіть сумував на початку повномасштабної. Ті люди, які прям вони дуже активно із рейв-культури, вони сумували, бо такого не проводилось. Тут вони могли і займатися корисною справою, і не відчувати певного засудження, можна сказати, зі сторони інших, бо все ж вони роблять гарну справу. А, до речі, не було взагалі засудження? Вам не писали, там не казали, що не можна там під час війни навіть отак прибирати завали, але під музику це все робити? Ну, не іноді, було таких зауважень? Іноді є коментарі, що це танці на кістках, але давайте так скажу, у нас саме рейв-толоки, вони проводяться на великих об'єктах, типу будинок культури. Це було в Ягідному, це було в Іванівці. Причому в Ягідному ми декілька разів робили рейв-толоку на одному об'єкті. Якщо ми говоримо про прибирання приватних будівель, то ми, звісно, дізнаємось про ситуацію, яка тут була. І в нас під час звичайних толок також грає GBL-ка, там грає електронна музика, грає іноді якийсь R&B. Ну, на смак людей, які підключаються до цієї колонки. І скажу так, що найчастіше плейліст залежить від того, яка музика завантажена офлайн, бо там, де ми працюємо, нема нормального інтернету дуже часто. До речі, це тільки GBL-ка чи там є живий діджей? На рейв-толоках є живі діджеї, на звичайних толоках це GBL-ка. Да, бо ми розбиваємось на групи там 25-30 людей, розходимось на різні приватні об'єкти і там працюємо. Та то, що я хотів сказати, що там, дізнавшись історію цієї конкретної ділянки, ми розуміємо, чи можна тут, наприклад, гучно слухати музику чи ні. Є такий приклад, наприклад, коли вона восени 2022 року був прильот в місті Вишгород, коли там поруч зі школою в п'ятиповерховий будинок прилетіло, то ми тоді туди також поїхали командою із волонтерами, допомагали там прибирати наслідки прильоту. І через те, що там були загиблі, ми не дозволяли такого собі робити і, ну, з повагою ставились до людей. Наскільки я знаю, якщо говорити, знову повертаючись до Чернігівщини, ви автобусами збирали людей, тобто людина має зареєструватися на толоку, автобус з певного місця в певний час забирає і їдете там на два дні, якщо не помиляюсь. Та у вас вихідні, толока – це вихідні, це субота-неділя, можна було їхати допомагати. Окрім того, то розкажіть взагалі про цей момент, наскільки багато взагалі було бажаючих, це тільки молодь, чи там різний вік був, бо от про професії, як ви вже почули, от щодо учасників саме толок, от які їздили саме на вихідні, саме ці от короткі такі толоки. Угу.
Насправді, якщо кажете молодь, але в нас поняття молоді в державі дуже розтягнуте, хтось там каже... Офіційно 35 років. Да, 35. Включено. Але запитайте людей в 40, чи вважають вони себе молоддю. Тому вони відповідають, ну, хтось відповість так, хтось ні. В нас загалом, якщо брати всі подібні організації, що існують в Україні, в нас найстарший середній вік волонтера. До нас їздять люди, там, ну, переважна більшість – це 30-35, але там по реєстраціям дивились, були випадки, 65 років їздили, і 55, ну, різні. Ми всіх раді бачити, якщо людина розуміє, що може допомогти, то, будь ласка, долучайтесь. То, в принципі, людей було... На кожну нашу толоку долучається там від 150 до 250 людей. Найбільша толока була на була Купальська минулому році, там залучили 400 волонтерів на два дні. І, в принципі, якщо казати такі загальні показники, то за два роки організація залучила там 4,5 тисячі волонтерів. Це різні люди, які там хтось ходить постійне ядро волонтерське, що не пропускають навіть жодної толоки. Хтось там їздить раз на три виїзди, але люди повертаються і спільнота постійно зростає. А які умови? Що треба учаснику для того, щоб от нас зараз слухають? Хтось, мабуть, виявив бажання долучитися до майбутньої толоки, про яку ми ще поговоримо. Що треба? Треба палатка, треба спальник, треба їжу з собою брати. Що от, як себе організувати так, щоб поїхати з вами на вихідні? Ми забезпечуємо наших волонтерів проїздом до міста проведення. Ми там, як правильно сказали раніше, ми збираємось в Києві, в двох точках, у нас потім є друга зупинка. Їдемо в місце проведення толоки. Також ми забезпечуємо чотириразовим харчуванням впродовж двох днів, тобто це обід, вечеря, сніданок, обід в неділю. І стосовно речей, які потрібно мати. Це, звісно, намет, каремат і спальник. Якщо його нема, то можна позичити в когось з волонтерів. Ми робимо спеціальне опитування, і кожен, хто має зайвий спальник, каремат або місце в наметі, може когось захостити. І я скажу так, що це завжди вирішується. Типу, іноді люди, не знаючи про це, приїжджають голі босі, можна так назвати. Завжди всім знаходиться можливість там в відносному комфорті, в похідних умовах, зрозуміло, але з комфортом переночувати. Ще треба взяти змінний одяг для роботи. І документ, якісь там базову готівку для місцевого магазину, якщо хочеться щось прикупити собі. Ну і все інше за бажанням. А так, рукавиці, інструмент ми забезпечуємо. Про майбутні толоки в цьому році. Коли плануються толоки? І, наскільки я розумію, є ще довготривалі толоки? Чи це вже не толоки, які відбуваються більше, ніж два дні, а там кілька місяців у вас йдуть такі цілі повноцінні виїзди. Розкажіть, от в цьому році куди можна долучитися? Куди можна з вами поїхати і як це зробити? Ми починаємо, ось тільки зараз починаємо наш волонтерський сезон в цьому році. Перша толока буде 11-12 травня. Після того ми зробимо додаткові анонси стосовно наступних заходів. І зараз активно працюємо на тому, щоб запустити минулорічний наш проєкт. Це інтернаціональний будівельний табір, який беззупинно працював 4 місяці з липня по жовтень 2023 року. І його головна ідея була в тому, щоб будувати будинки, і туди приїжджали іноземці, і також завжди запрошені громадяни України. І от, власне, на такому постійно діючому таборі побудувати 10 будинків для майбутніх власників. На даний момент ми зробили 10 коробок, тобто це стіни, там фронтони зроблені, деякі з них вже накрили дахом. І як тільки почнемо в цьому році, то будемо дороблювати там певні внутрішні перегородки, доробимо дахи і потім вже всі інші роботи. А це ці будинки, вони на місце зруйнованих будинків, чи це як нове містечко? Ні, це є власники приватних ділянок, в них повністю був зруйнований будинок, найчастіше це те, де ми до цього і прибирали будинок.
ми будуємо їм новий на їх території. Тобто це не робиться якась типу резервація для десь там за селом, ні, це на території. І потім це буде власне власністю тих господарів. Тобто можна сказати так, що Толока в основному займається розбиранням отого будівельного сміття, яке вийшло внаслідок російської агресії, а вже інбут, інтернаціональний будівельний табір, це от будівництво якраз на місці цього прибирання. Чи, ну, і я так розумію, різниця ще в часі організації? Різниця в часі. Не тільки Толока займається демонтажем, у нас є також ми почали будівництво ще в 22-му році. На даний момент є вже і закінчені будинки, де мешкають господарі, і це будувалось силами Толоки. Люди виїжджали на 2 дні і продовжують їздити. Зараз взагалі в нас 16 будинків в активній стадії будівництва. От. Ну а якщо казати про цифри також, то да, прибирали ми багато, прибрано 180 близько приватних будівель. Це там ми рахували там щось 1000 квадратних метрів. І також силами Толоки була надана адресна допомога по ремонту. Тобто там вибиті шибки, десь перекрити дах, і таких будинків ще близько 60. А от за одні вихідні, скільки ви встигаєте зробити, ну, в середньому, якщо взяти там середню кількість волонтерів, які їдуть на Толоку, що за ці 2 дні от реально можна зробити? Якщо казати за демонтаж, то команда з 25-30 волонтерів за одні вихідні прибирає приватну домівку там площею 80 квадратних метрів, навіть якщо там подвійні стіни були якісь. Але тут є така умова, що ця будівля була вигоріла, бо якщо прильот був поруч і воно просто як провалилось, і там є дерево, цвяхи, то це ускладнює роботу, і ми за вихідні це не зможемо зробити. Якщо ми кажемо, наприклад, перекрити дах, то ну, під ті проекти, що зараз ми очікуємо робити, то це командою з 35 волонтерів можна буде також зробити за вихідні, перекрити дах будівлі. Ну, тобто так багато можна встигнути ну, робити. Ну, разом і батька, якщо бити, ну, так. Як то кажуть. Да. А от, до речі, насправді, окрім, знову повертаючись і до електронної музики, і я ж так розумію, 2 дні. Ви ж не працюєте от цілодобово практично, ну, тобто сон, але якісь спілкування, культурна програма, щось таке ж відбувається от на самих Толоках? Якщо, ну, якщо це електронна музика, то я розумію, що там і під час роботи. Але поза тим, чи відбуваються якісь вечори, я не знаю, там, ну, щось культурного. Да, зараз, дякую, це дуже круте питання. Взагалі, концепція Толоки, для тих, хто не знає, це давня українська традиція, коли господарі не мали грошей там винаймати професійних будівельників, вони збирали село всіх сусідів і там вкидали глину, типу хату будували. Потім або там треба в церкві колокол повісити. Оце всім селом роблять, а потім хто організатор цього робить застілля, там кличе музик і всі гуляють. Оце Толока. Ми так само віддячуємо нашим волонтерам. У нас такий квід про кво. Вони там віддають свої зусилля, бажання, час на такі будівельно-відновлювані роботи. А ми запрошуємо артистів або спеціалістів в певній сфері, там проводили майстер-класи по гончарству, по співам, по і так далі. І якщо казати за артистів, то у нас не тільки діджейка і електронна музика. Зараз буде реклама. В нас були і театр Дах Тріо, да? В них там Тичина феномен доби, Простуса є. Це зовсім не електронна музика. В нас була артистка Чуприненко. Євгенія Чуприненко, да? Маруся Чуприненко. А, Маруся Чуприненко, так. Да, Маруся Чуприненко. В нас були на Купальській Толоці там Фолку Лака, була Альона. Тобто в нас різні жанри. Ми робимо, як я вже казав, Купальська Толока, ми робимо іноді тематизовані Толоки. Була джаз-толока, де виступали чубарині.
І це там взагалі, хоча в нас спільнота, яка їздить за електронну музикою, то Just a Loca всім настільки сподобалось, що всі прям, ну, дуже яскраві спогади у всіх від цього. І, власне, як це поєднується з роботою, то ми працюємо там близько 8 годин на день, тобто це там відповідно до норм законодавства. Ну, так, це звичайний робочий день. Ну так, да, з перервами на обід, з перервами на відпочинок, якщо комусь потрібно. І найчастіше ми ввечері першого дня в суботу робимо якийсь концерт або якийсь кіноперегляд, або ну, щось з культурного плану. І іноді повторюємо це в кінці другого дня, перед тим, як їх повертатись назад в Київ. І от, продовжуючи тему культури, я, наскільки розумію, не лише на Толоках ви проводите культурні заходи, але практично от культурний хаб ви створили в Києві. Да. Тобто в Києві вже його от скоро відкриття. От розкажіть, для кого цей культурний хаб і що там можна, з якою метою туди можна прийти? Да, до речі, запрошу вас, буде 10 травня. Ми відкриваємо хаб. Він вже деякий час попрацював в тестовому режимі, чисто для нашої спільноти. Знаходиться він в центрі Києва на Золотих Воротах. І це місце, де, по-перше, відбуваються робочі зустрічі команди організаторів Repair Together. Також це місце для коворкінгу наших волонтерів, коли вони можуть приходити, там зручно влаштуватись, інтернет, якась кава, чай. А також це місце для культурних заходів. Наприклад, нещодавно у нас була там лекція на тему формування політичної нації. Іноді в нас там проходять майстер-класи з писанкарства, шахові клуби, мафія професійна. Взимку ми там проводили такі воркшопи по заливанню свічок, потім передавали. Ну і, звісно, концерти. Там Богдан Купер у нас виступав, іноді якісь інші події також трапляються. І зараз також є діюча фотовиставка, так що це от таке поєднання і івентів, і якихось постійних, або більш тривалих, краще сказати, типу фотовиставка, і, власне, місце, де наша спільнота може збиратися, а також приводити своїх друзів, і за рахунок цього люди будуть бачити, хто ми такі, чим ми займаємось, і, можливо, захочуть долучитись до наших заходів. От, до речі, про долучитися хотів би запитати саме про те, як вас знайти, як за вами слідкувати про ваші анонси, це як і культурного хабу, так і Толоки, так і інтернаціонального будівельного табору, щоб дізнаватися про дати, щоб дізнаватися взагалі, що відбувається, як можна долучитися до вас. Де вас шукати? Де найкраще? От це соціальні мережі, сайт, куди йти людям? У нас головний канал комунікації — наш інстаграм Repair Together, через крапку. Думаю, буде тут посилання. Так, посилання якраз в описі на YouTube, да. Можна побачити. Там ми публікуємо всі анонси, публікуємо якісь дайджести подій з нашого життя. Також у нас є YouTube канал, де в нас є окремий проєкт серіалу під назвою «Силові люди». Можна подивитись на те, як ми живемо, як ми працюємо, хто ми є. А стосовно реєстрації, то в усіх цих каналах є посилання на чат-бот в Телеграмі, де дуже швидко можна знайти найближчі події і пройти реєстрацію на них, ознайомившись з правилами. От, до речі, поки Олексій розповідав, я якраз от трохи покажу, якраз зайшов на сторінку Інстаграм, і тут є посилання, яке легко можна перейти на чат-бот. Да, тут і чат-бот, і Ютуб. І Ютуб є, да, всі можливість посилання. Підтримати. Тому посилання на Інстаграм-сторінку організації знайдете в описі на Ютубі цієї розмови. Так, і на завершення вже так коротке останнє запитання. Завжди є до чого прагнути. Що у вас в планах от після 2-річної вже діяльності?
Бо розуміємо прекрасно, що навіть якщо війна вже скоро закінчиться, перемога буде, все одно буде відновлення, треба дуже багато роботи. Чи є у вас вже якісь ідеї, як вам збільшуватися, щось нове створювати, як людей нових знаходити? Щось думали про це? Звісно, думали. У нас така глобальна місія нашої організації – це культивування громадського суспільства, яке буде проактивно долучатись до вирішення певних гострих соціальних, екологічних і інших проблем. Тобто ми розвиваємо волонтерство як спосіб життя, коли людина, маючи основну професію, буде мати це як хобі і тим самим бути більш корисною для суспільства. Ми дуже віримо, що найближчим часом війна для нашої країни закінчиться перемогою. Після того буде час на відновлення, повернення до того ритму життя, який був до цього. Якщо так в тактичній перспективі, ми розглядаємо проведення наших заходів ще й в інших регіонах країни. Це там Харківщина, Сумщина. Ну, зважаючи на безпекову ситуацію в тих регіонах, звісно, ми не можемо повести волонтерів, якщо є обстріли, да, обстріли в місцях потенційного проведення заходів. Але загалом там будемо в майбутньому вирішувати якісь глобальні проблеми, а їх ще в світі багато. Так, дякую вам. Нагадаю, це був Олексій Макіїв, менеджер проєкту Толока, волонтерської організації Repair Together. Мене ж звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ ФМ.